десь між зірок дитяча є планета. Торкнись її, зроби лиш крок, щоб знати всі секрети. Дитяча, дитяча планета, дитяча, без шість на планету, хай кожний це побачить. Планета дітей, фантазій та ідей. Планета казкова, привітна і чудова. Як чудово, що ми знову разом з вами в ефірі «Левко Дорокоє літо» і передача «Дитяча планета». От подивіться, що зараз робиться. Я хочу з вами привітатися, я хочу щось вам розказати, а Левчик мені заважає, він свистить. Ой. І я не тому, ну, злад, що він свистить, а тому, що я не можу свистіти, бо я не вмію свистіти. Ти не вмієш свистіти? Ні, не вмію свистіти. Я тебе навчу, бо треба свистіти. А ти любиш мило? Ну, як це люблю мило? Мило не можна там любити чи не любити. Мило – це, ну, для того, щоб помити руці, щоб бути чистеньким, охайним. Та я не тому питаю. Тому що треба вміти свистіти і мило. Тому що свистіти – це на футбольному матчі треба свистіти, а мило – це кричати «Суддю на мило! Суддю на мило!» Я щось, Левчику, не могла зрозуміти, до чого ти ведеш. Готуємося, а мило і свист використовується у футболі. Ну, розумієш, чому я зразу не зрозуміла? Не в футболі, а на футбольному матчі волейбальники. На футбольному матчі. Так. Ну, я не хлопчик, я дівчинка. Я тільки люблю спостерігати і дивитися, як грають в футбол, але сама зовсім не розумію, як це все робиться. І взагалі хотілося б знати, от, скільки, наприклад, в команді грає людей, і взагалі, що таке футбол. Слухай, що? Левчику, як ми вже почали розмову про футбол, так, можливо, ми зараз знайдемо людину, яка нам про футбол щось розкаже. Вболівальника ти маєш на увазі? Та нехай вже й вболівальника. А він зараз почне битися тут, махати руками. Знаєш, які вболівальники? Вони такі злі, завжди свистять, суддю на мило і б'ються. Та ні, ми не будемо битися, ми будемо тільки задавати запитання, а вболівальник буде давати нам відповідь. Ну, взагалі краще було, якщо би гравець. Гравець? Та це неможливо. А взагалі можливо. Нічого на дитячій неможливо. Планеті повинен бути гравець. Гравець, який вміє грати в футбол і має, можливо, навіть якісь завоювання. Так, тому що на дитячій планеті чудеса трапляються завжди. І щоби нарешті збулася наша мрія, нам потрібно лише заглянути в наш чарівний мега-гіга-телескоп. Де ти, дитя планети? Не барися, покажися, і чи можеш похвалися? Потрапив футболіст. Привіт! Та ні, не привіт. А. Що привіт? Олеолеолеоле! Футболіст! Чемпіон! Так співається, ні? Так. Так, привіт! Давай п'ять! А, такий спортивний хлопчик! Фізкульт, привіт! Фізкульт, привіт! Від Левка Дорокоє Еліти. Як тебе звати? Давай, представся. Ну, глядачі ж не знають. Мене звати Юра Коренев. Ой, Юрчику, а скільки тобі років? 10. Слухай, в тебе така класна форма. І я зразу догадалася, що ти не просто вболівальник, бо вболівальники в таку форму не одягаються. Вболівальник може що? Взяти тільки шарф на шию. А в тебе така спортивна футбольна форма, ти, напевне, граєш в футбол. Так. Так,
як до нас потрапив не просто вболівальник, а гравець. Юр, і зразу тебе засипаю запитаннями. Скажи мені, будь ласка, бо я не знаю, але дуже хочеться знати, скільки взагалі на футбольному полі грають? 11 гравців. 11 гравців. А в команді скільки? 20. Яка твоя посада на футбольному полі, як це називається? Це не посада, а це позиція. Я граю лівого півзахисника. Ну, я не сумніваюся, що ти захисник потужний такий, але докази. Ти мені, знаєш, кожний може розповідати, от я захисник, я там по ногам, а ти можеш чимось доказати. Так, півзахисник. Ти можеш доказати хоч чим-небудь це? Так, у мене є дуже багато кубків і медалей. А ну, покажи руки. Немає, немає. Юр, я тобі чесно скажу, Левчик так говорить, тому що він просто тобі заздрить. Так, я, наприклад, вірю, я що в тебе заздрю, є так. Всі і дипломи, і грамоти, і кубки. І це все можливо, тому що на нашій дитячій планеті чудеса можливі завжди. І саме зараз тут з'являться всі нагороди, кубки Юрині. Тільки Левкові потрібно прочитати заклинання. Так, зараз я приготуюся і хочу теж переконатися. І так... Чари-бари, букумари, усі футбольні примари, і нагороди, і грамоти, з'явися! Ай, ай, ой! Левчику! Наворожив, що ж я злякався сам, та що ж ти, дивися, скільки... Та перестань, Зеленко, тіти! Ой. Юр, давай почнемо з того, що у Левка в руках. Левчику, подивися, що там таке? Зараз зачитую. Читай. Диплом. Диплом. Диплом нагороджується. Так. Півзахисник. Так. Який? Юрій. Та не просто півзахисник. Левко не вміє читати. А що? Тут він це з заздрості пропускає найкращі слова. Зараз я вам прочитаю. Дипломом нагороджується. Кращий. Розумієш? Кращий. Кращий. Півзахисник. Юрій Коренєв у всеукраїнському дитячому турнірі з футболу легенди Спартака. Ось так, щоб ви бачили, дорогі мої, що я не просто так озвучую. Звони медалі, прошу подати, так. Ой, тут так стільки багато медалей. Ну що, шановні мої хлопчики, які зараз дивляться нашу передачу, бачите, що це таке? Ви знаєте, скільки потрібно часу, щоб зібрати ось стільки медалей? 3 роки. Часу? 3 роки. А скільки потуг, скільки тренувань, скільки здоров'я, сили треба стратити. Але це ще не все. Я бачу, Юр, що тут є ще в нас кубки, так? Так. Так, добре, давайте будемо читати. Кращий нападник. 4-го дитячо-юнацького турніру з міні-футболу «Галицька зима» 2014. О, тримайте, дивіться, шановні мої. Ви думаєте, що це просто так дають такі кубки? Та не просто так. Працювати треба, працювати і ще раз працювати. А що це в нас таке? Це в нас м'яч. Це м'ячі. Добре, це м'яч футбольний. Так. Де ти такий м'яч класний взяв? Віталії. Віталії? Так. Це хто тобі подарунок зробив, тато? Так. А тато? А тато в футбол грає? Так. Ну так собі. Тобто так собі? Граю на комп'ютері футбол. О, класно! Як тата звати? Міша. Тато Міша, молодець, кращого... Вітання татові передавайте. Вітання татові, кращому футболісту. Так, і що ти вмієш зробити тими м'ячами? І це ще м'яч за турнір я отримав. А це подарунок? За турнір, так? Так. О, класно. Слухай, але він такий... Слухай, а ти вмієш щось з тими м'ячами робити? Вмію. Бо я вмію їх тільки тако підкидувати. А їх можна підкидувати руками чи можна ногами? Тільки ногами. Руками не можна грати. Я знаю, що в футболі не можна грати. Руками можна грати. Тільки може воротарю. Воротарю тільки можна. Так. А ти пригадуєш, що рукою зіграв з футболістів дуже-дуже відомих? Може, чув таке, ні? Дієго Марадона. Точно! О, молодець, Левчко, дивися. Ти знаєш. Ну, все ясно. Два хлопці зібралися, тут про футбол говорять. А ти можеш щось з тим зараз м'ячем показати? Так. Давай, показуй. Так, зараз проводимо легке таке тренування. Добре, ви собі приводьте тренування, а я поставлю отако сюди медалі і сяду собі в крісло. Ось так. Я вас можу навчити грати у теж у футбол. Мене? Так. Та я вже не здатний, тому що я колись пішов грати в футбол, а мені сказали, ліпше посиди вболівальником. А ти справді можеш мені щось таке цікаве? Давай, я згідний. Зараз ми робимо вправо 2 рази лівою ногою і правою внутрішньою стороною. І що робити? Раз, два, раз, два, раз, два, раз,
2. Зупинили. Ух ти! Ой, Левчику, раз, можна два, я без м'яча два. Попробую перше? Можна. З м'ячем, так? Без м'яча! Так. Раз, ну, ну. Два, так. Потім куди? Сюди, сюди, так? І знову... Раз, два. І... Куди ти котишся? Ну, чого ти котишся? Я ж тобі не казав котитися. Чого ти котишся? Ой, напевно, мені не вдасться. Може, ти попробуєш на каблуках? А вмієш ти так підкидувати ногою? Так дінь-дінь-дінь, вмієш? А можеш так попідкидувати спеціально для еліти? Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти! Ой, клас! Слухай, класно. Слухайте, я хочу, круто. Я хочу на футбол, я хочу на футбол. Юр, ти знаєш, я для себе сьогодні взяла дуже багато цікавого. Ну, насамперед зрозуміла, що... Я хочу на футбольну гру. Ой, Юр, знаєш, що я хочу тобі побажати? Я хочу тобі побажати, щоб в тебе на полі ніколи не траплялися ніяких казусів. І щоб ніколи в житті в тебе не було ніяких травм. Щоб в тебе було завжди потужне здоров'я, щоб в тебе були потужні вболівальники, які би підтримували тебе, коли ти граєш в гру. І щоб ніколи не здувався м'яч. Ех ти! Ну що ти йому побажала? Дуже дякую. Мій сонечко, що я йому все гарно побажала. Я як дівчинка йому побажала, а ти можеш йому побажати як футболіст. А я тобі побажаю, щоб в тебе ніколи не було від того судді, що піде на мило. Ніколи не було жовтої і червоної картки. Добре? Дуже дякую. О, так, дуже гарно побажав. Юр, дуже дякую, що ти сьогодні був разом з нами. І ми також тобі приготували подарунок. Подарунок від найбільшої мережі парків святкувань днів народжень в Україні – дитячої планети. Любиш бавитися? Люблю. Ага, хто ж не любить бавитися? І тому... за те, що наша передача з тобою така вдала, тобі дається... Оголошується зелена картка. Прошу. А ще у нас є теж невеличкий подаруночок тобі. Ось такий маленький, гарний дармовисик. Ось такі гарні дві руці. Слухайте, а знаєте, на що це схоже? Це схоже на футбольний м'яч, тому що він круглий. Ха, і має руці, і має нозі. Тримай, Зонце. І ти його обов'язково продемонструй вашому воротареві, щоб він там дарма не висів на воротах, а трошки рухався. Добре? Добре. А я теж вмію грати, ой, ось так, м'ячик, ось так, ось. Правда, нозями не можемо, але руцями можемо. Ну що ж, шановні телеглядачі, я надіюся, що вам сподобався сьогоднішній гість, бо мені сподобався дуже. Юр, класно. Для того, щоб ми змогли тебе відправити додому, тобі потрібно побажати щось всім дітям нашої планети. Щоб вони були здорові, слухались батьків, були в них все добре в школі і всього-всього їм найкращого. І щоб вони щоб прославили Україну в цілому світі. О, як гарно! Що і зараз робить Юра? Юра прославляє нашу Україну. Вже в Італії був, прославив. Щоб наш гімн України, ще не вмерла Україна, звучав на всіх спортивних змаганнях як переможець. Юр, ну що ж, дякую тобі, Сонце, ти можеш попрощатися ось так зі всіма. Па-па. Па-па. Давай мені 5. Все, ми з тобою будемо друзями, не забудь, ти пообіцяв, що запросиш нас на гру. Добре. Все, га. Я тобі нагадаю, якщо ти забудеш. Ну що, Левчику, будемо відправляти Юру. Так, зі всіма нагородами, нехай тренується, прославляє свою команду, нашу Галичину і взагалі молодець. Готові летіти? Так. А ми читаємо заклинання. Дякуєм. Було приємно. І гадаєм, це взаємно. Тож лети до світлої мети. Ой, Левчику, класно. Ну, нам би побільше таких гостей, дітей жвавих, які мають що розповісти. Знаєш, я от став вболівальником цього хлопчика Юрчика. Та, і навіть така пісня. Командо, що ж ти наробила, що життя тепер мені не миле, я не їм не сплю, нікого не люблю. Командо, ну що ж ти наробила? Буду вболівати за його команду. Ну що ж, а я буду вболівати за кожну дівчинку, за кожного хлопчика, який хоче хоч щось робити, малювати, співати, танцювати, грати в футбол, грати в шахи. І обов'язково, якщо ви цим будете займатися, ви потрапите до нас на дитячу планету, до Левка Дурка і Аеліти. А поки що ви можете тільки сидіти і спостерігати, як інші діточки потрапляють до нас в гості. Не сидіть, щось робіть. Займайтеся.
Не сидіть, займайтеся. А зараз нам потрібно з вами прощатися, але це тільки до завтра. Завтра вмикайте телевізор, Левка Дурка. І Еліту очікуйте в ефірі. А зараз Левко Дурко і Еліта всім хлопчикам, дівчаткам говорять до скорої зустрічі. До скорої зустрічі. Па-па!